На тлі зростання російської загрози очільники закордонних відомств США та України зустрілись в Брюсселі. Держсекретар Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Дмитро Кулеба обговорили зближення України та НАТО. Ентоні Блінкен запевнив у непохитній підтримці Сполученими Штатами територіальної цілісності України, а міністр Кулеба заявив, що Україна захищає кордони демократичного світу. Росія накопичує сили не лише на кордоні України, а на кордоні демократичного світу. На тисячі кілометрів на північ та схід України. У цій боротьбі між демократією та авторитаризмом підтримка Сполучених Штатів є абсолютно важливою. Ми за неї глибоко вдячні. Наша зустріч в Брюсселі на полях наради НАТО підкреслює, що євроатлантичні країни стоять пліч-опліч з Україною у цій складній ситуації. Сполучені Штати і надалі підтримуватимуть суверенітет та територіальну цілісність України. Ми бачимо, як Росія, на жаль, поводиться провокаційно щодо України. Ми спостерігаємо найбільшу концентрацію російських військ на кордонах України з 2014 року. Це бентежить всіх – і Україну, і Сполучені Штати, і всіх союзників. To many of our allies and partners.